Сергій живе в Баштанці. Каже, з початком повномасштабної війни залишився без роботи. До цього працював будівельником. Нині займається заготівлею дров для жителів громади. Ми займаємося цим дровами, забезпечення людей дровами. Ми грузили на станцію, це погружали в машини. Зараз розгружаємо, допомагаємо людям загрузити, осопиляємо. 8 годин працюємо зранку до 5 часов, бо обідня перерва, все полагається. Та субота, неділя, вихідний. До суспільно-корисних робіт чоловік долучився 1 жовтня 2022-го, після пропозиції від Центру зайнятості, в якому на обліку вже рік. Це було в основному таке маса розрозумітарки. Там ми десь після цього, як нас ото бомбили, там десь по підприяттях вікна замуровували, штукатурили по організаціях, більш-менш наводили порядок. Разом з Сергієм на місці працюють робітники комунального підприємства «Добробут» та ще 4 безробітні. Міський голова Олександр Береговий розповідає, другий тиждень заготовляють дрова та видають приблизно 3 складометри на домогосподарство людям з інвалідністю першої і другої групи, багатодітним та малозабезпеченим. Це близько 2000 кубів, які надала нам «Серце України» громадська організація, та близько 1000 кубів від адміністрації обласної. Загалом в нашій громаді десь в районі 1000 людей отримали дрова. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько говорить, вже підписано договори з усіма районними військовими адміністраціями Миколаївщини щодо суспільно-корисних робіт. В середньому на термін від 15 днів до місяця. На сьогодні ми маємо кількість людей 154 людини, яка вже безпосередньо працює в цих видах робіт. А згідно розпорядженням, які на сьогодні підписані, ми розуміємо і бачимо, що така потреба до кінця року буде більше 3000 людей. Проводяться роботи за рахунок грошей Державного центру зайнятості. Це дозволяє місцевим громадам зберегти власні кошти, які на сьогодні конче необхідні для того, щоб відбудувати, можливо, ті школи, які на сьогодні цього потребують, і залучити безпосередньо до інших направлень кошти своєї громади. Всі, хто долучається до суспільно-корисних робіт, отримують щонайменше мінімальну заробітну плату, каже Дмитро Оборонько. Термін залучення до такої праці не обмежений, крім випадків, коли безробітні знімаються з обліку. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.